Перерита дорога – не єдина проблема, що турбує жителів вулиці Кошута. Майже тиждень у кількох будинках з кранів ні краплини. Те фонтаном вибила вода ще в понеділок. Люди зараз прийшли, да, водоканал почали робити, але труби такі цурові, що треба їх заміняти. Люди розуміють, прорвало водопровідну мережу, потрібна заміна. Однак чому ремонтники не поспішають виконувати роботи – питання. Понедельник утром прорвало трубу. Они сразу пришли. Они ее раскопали, поставили бомбаж в это, ну, хомуты на трубу. Только включили воду, пошла другая дырка. Еще в это самое, так где-то дошли, это самое, где-то 7 бомбажей ставить. Тих абонентів, що залишились без води, водоканал забезпечив привозною. Однак скарг від жителів вулиці вистачає і далі. Копають, копають, ніяк. І вода йде мутна. Кран відкриваємо, до нас йде вода, а до сусідів, по-моєму, не йде. За воду піднімати можна, це саме ціни, а люди привозять її з родників воду, тому що пити її не можна. Труби як і зверху, це саме з дирками, так і внутрі, знизу. Вся гліна йде туди. У нас кожен рік одна та сама проблема. У нас проривається труба, тече вода, тече грязна вода. Оце лишили вже тиждень розрито, 3 дні ціла вулиця була без води. З понеділка дощі, і у нас знову ми чекаємо, щоб потече така грязь цілою вулицею. Чому останнім часом прориви в мережі почастішали, пояснює директор ММКП «Мукачів водоканал». При переході на цілодобове водопостачання по місту Мукачеву стаються ситуації, коли ми подаємо трошки більший тиск, моніторимо наші мережі, як воно буде працювати при цілодобовому водопостачанні з нормальним тиском. І виявляються деякі місця, де в нас є труби, які вже старі, прохудилися. Одним із цих варіантів є в нас на прошлому тижні. У нас була така ситуація, що 7 витоків одночасно по місту. Стосовно вулиці Кошута, невелика затримка склалась через відсутність необхідних нестандартних деталей, які довелось замовляти. По вулиці Кошута нами було зроблено, кожен день ставилися муфти, хомути ремонтні, але ми прийняли рішення, що то нема змісту робити. Відкопали всю мережу, де вона проходилася, тому ми можемо наблюдати на вулиці Кошута по черговій ямі. Прийнято рішення замінити ділянку довжиною 80 метрів на поліетиленову. Для того, щоб її якісно зробити, прийшлося замовляти деталі нестандартні, тому що це труба не стандартного діаметру 273. Вже через кілька днів необхідні деталі отримують, тож проведуть відповідні роботи. Планують вирішити і проблему, через яку з кранів інколи тече брудна вода. При заміні води відриваються частини прилипших до труб старих наростів, які потім заганяються. Значить, які дії водоканалу? Ми сьогодні прийняли програму, яку будемо ще коригувати, правда, але вона буде заключатися в чому? Додаткове промивання починаємо з промивання всіх резервуарів по місту Мукачеву. У нас є 9 водозаборів. Тож у водоканалі просять абонентів з розумінням поставитись до тимчасових незручностей.